В Одесі триває міжнародна конференція найвищого рівня під назвою «Гібридні рішення щодо безпеки в Чорноморському регіоні». Значна увага приділялася застосуванню засобів масової інформації як інструменту гібридної війни та запобігання поширенню сепаратизму та тероризму в Чорноморському регіоні. З окупацією Криму і з агресією Російської Федерації проти України ситуація з безпечністю не тільки в Європі, але в частності і в цьому регіоні кардинально змінилось. Чорне море перестало бути морем довіри, дружби і сотрудничества. Всі механізми довіри, які створювалися в течение останніх 20 років, розрушені. Ми повинні протипоставити агресору більш тісну кооперацію і максимально використовувати можливості як двостороннього сотрудничества, так і многосторонніх форматів, які потрібно створювати заново. Під час форуму експерти світового рівня спілкувалися у форматі «Питання-відповідь». На меті – розгляд аспектів міжнародного економічного розвитку і співробітництва. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, ЧАС-ЧЕ.